Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю з Новим роком, який настав, з Різдвом Христовим. І, як водиться, перші тижні після Нового року і підбиття підсумків в спортивному житті нашої країни, і плани на рік 2018. Сьогодні ми про це будемо говорити з наймолодшою рекордсменкою нашого національного реєстру рекордів. В книзі за 2018 рік, в книзі рекордів Національного реєстру рекордів України і багато рекордів книги Гіннеса в нашій книзі, Ніколь Князєва займає, ну я сказав, чільне місце, тому що з 59 спортивних рекордів тут два її вже в новій книзі. Крім того, у неї дуже багато рекордів міжнародного рівня, силових рекордів, воркауті. В усьому, що тільки можна уявити собі чоловікам, які займаються силовими видами. Ніколь, сьогодні, ну, 2018, тобі вже 8 років. Як в школі зараз, так, в принципі, справи нормально? Так, дуже добре. А що тебе найбільше, ну так би мовити, задовольнило в 2017 році? Все ж таки, працюєш ти дуже ефективно. І я думаю, що дехто з твоїх ровесників сказав би, ну, може, не треба так. Як ти? Вони всі вважають, що це дуже погане для здоров'я, а я їм говорю. Це дуже добре для здоров'я. Самі тренуйтесь і почувствуйте, що це хорошо для здоров'я. Чуєш, а як дійсно ти от скільки разів на тиждень, ну, кожного дня, всі 7 днів, чи десь 5 разів на тиждень до тренування такі інтенсивні у тебе? Кожний день. Кожний день, так? Да? І це після уроків? Чи зранку починаєш? Зранку. Зарядочка? Зранку, так. Скільки? Там, півгодини? Ні, більше. Більше? Ну, один. Там буває годину, півтора. Це ж котрі треба підніматися перед школою. О 6 десь піде? О 6, так. Да? Вистачає, от спати хочеться? Ні, не хочеться. Не хочеться? Я, якщо хочеться спати, то я встаю, п'ю водички, роблю зарядку і я... Все проходить. Бажання вже немає спати, я розумію. Чуєш, які от найбільш такі ефективні рекорди, які і тобі подобається виконувати вправи? Я знаю, що не все однаково подобається в тому, що ти робиш. Скажімо, від тискання, від підлоги одна рука, чи воркаут, підтягування, такі от, що найкраще дається тобі? Найпростіше? Найпростіше в мене не буває найсложніше. Да? Да, в мене є одна вправа, яка дуже тяжка. Так. Лежати на дивані і дивитися телевізор. Ну, тоді я запитаю інакше. От плани на цей рік. Збільшити кількість, ну, от скажімо, скільки разів ти підтягуєшся на перекладині в якийсь певний час? В певний час? Mm. Ну, примірно 500 раз за 37 хвилин. Ну, це да. Я вам скажу, чоловіки, які зараз слухають і дивляться нас, хтось пробував таке робити? Ну, так. Я був свідком рекорду, встановленого прямо в студії у нас, тоді на центральному ще каналі на Хрещатику 26. Відтискання на одній руці за хвилину. Скільки разів, пам'ятаєш? 80. 80 разів. Так що, теж спробуйте, шановні. Це, бачите, в секунду більше, ніж два рази іноді. І цей темп витримала Ніколь і встановила рекорд, і занесений цей рекорд до Національного реєстру рекордів України. На рік 2018 вже починається інтенсивна підготовка. У тебе так в свята, ти робила перерву? Не тренувалася там? Чи було? Було. Було, тренувалася? Так. Що плануєте ви з наставником на цей рік? Які досягнення ще от будуть таке? Там є багато рекордів, але примірно 32 кілограма або більше піднімати Відтискається від підлоги, а спиною.
Спиною, да? Да, на колінах і на ладошках, і так спиною піднімати. Гірю, а скільки сама важиш зараз? 20 кілограмів. І я хотів ще таке запитати, все ж таки дуже важко, все ж таки вже серйозно, це другий клас у тебе? Так. Другий клас. В другому класі, як оцінки, як ідуть заняття, в принципі? Це не заважає те, що ти займаєшся так інтенсивно і такими силовими видами? Ні, не заважає. Я зранку роблю зарядку, потім після школи йду на музику, потім на прыжки в воду, потім на дзюдо, потім на акробатику, потім на бокс. Ніколи. Ти знаєш, це теж рекорд. Така зайнятість протягом дня. Ну, скільки, скажімо, кожен вид вже займає десь три рази на тиждень. Не кожного дня ти дзюдо, скажімо, займаєшся. Ну, так? Не кожного. Так. Це розподілено. І у тебе ж немає хвилини вільної навіть на уроки тоді. Чи встигаєш уроки робити? Так, встигаю. Ну, як ти плануєш свій час? Це, до речі, шановні телеглядачі, для того, хто лінощі виставляє наперед і вважає, що ну все не можна встигнути, а от Ніколь встигає. Яким чином розподіляєш? Рано вранці піднімаєшся, о котрій лягаєш спати тоді? В 9:30, бо я в 9 лежуся в кровать, читаю півчаса книжку, потім вже засипаю. Ну, під книжечку вже, так. Да. А лежачи чи сидячи читаєш? Лежачи. Лежачи. А це не шкодить так? Зір, не втомлюєшся, ні? Ну от, дивіться, як все начебто просто з хорошим смаком робить Ніколь. Перспективи, твої ровесники, дійсно, я так зрозумів з твоєї розповіді, вони не дуже розуміють це і вважають, що це занадто важко. Є хтось, хто тебе наслідує? У тебе є вже такі от послідовники? Є. В Росії. Мене побачив хлопчик. Так. Йому 8 років, він вже 4 роки займається. І я підтягнулася 35 разів, ага. А він хоче побити мій рекорд 55 разів. Але він підтягується некачественно. Ні, ну от ривками. Да, ривками. Це не... Чуєш? Це не враховується. Я розумію, що послідовників у тебе таких... чітко виражених ще дуже мало в твоєму віці. Ти виступаєш часто густо перед армійськими колективами. Ну, зараз така ситуація в країні. Як сприймають дорослі те, що ти показуєш прийоми там, рукопашного бою, якісь свої трюки, якісь силові вправи? Як вони... Дядьки дорослі, там, причому бійці, які воюють, як вони сприймають? Після мого виступу вони всі... Ось я пішла вже, виходила. Так. І вони закінчила виступ. Да, закінчила виступ. І вони всі за мною побіжали. А можна в тебе автограф? Можна сфотографуватися з тобою? Так що ти вже натренувалася свій автограф, підпис свій робиш, да? Красиво? Так. Чуєш, а от, скажімо, ну, така річ, що на майбутнє уже розраховуєш, ким ти станеш, раз уже ти досить такі, дорослі такі у тебе ідеї, дорослі уже думки. Я думаю, що тобі, скажімо, 8 твоїх років, ти вже десь переплюнула хлопчаків, дівчаток, яким по 14 вже. Що на майбутнє ти думаєш? Ну так от, виростеш. Стану олімпійською чемпіонкою і потім построю школу зі всіми видами спорту. Ага. Олімпійськими, неолімпійськими. Да. А як, ну, планую, ну, я розумію, що олімпійською чемпіонкою. Якісь види вже обрала собі конкретно, тому що є олімпійські види, є неолімпійські. Серед тих видів, якими ти займаєшся, наприклад. Чи може ти все ж таки, в музичній школі займаєшся, значить, у тебе ще є схильності до, що це у тебе, скрипка, фортепіано? Фортепіано. Фортепіано. Ну, що сказати
хочеться усім побажати такого ж творчого натхнення, усім юним нашим співгромадянам, та й людям будь-якого віку, рівнятися на Ніколь Князєву. Я, Ніколь, бажаю тобі усього найкращого в 2018-му, щоб всі твої плани, ну, і всі ідеї були втілені в життя. Ми будемо відслідковувати це і вже вперше в цьому році, але не рази ще зустрінемося в цій студії, тебе сім, і будемо говорити про життя, про наше з тобою життя. Так що, що ти можеш побажати, уже Новий рік пішов, як то кажуть, побажати нашим телеглядачам і своїм ровесникам, звичайно? Ну, тренуйтесь, щоб праздники були ще цікавіші, тому що от, ну, отмечать, допустим, Новый год просто так, это, ну, не совсем интересно. А вот с рекордами какими-то, ты уже... Творчих успіхів вам і нових рекордів, і досягнень. Власних досягнень. Не треба там зазіхати одразу на щось таке на світовому рівні. Але права, Ніколь, не опускайте руки і прагніть якихось дійсно незвичайних рекордів, на які ви здатні. Ви просто самі маєте випробувати свої сили і знати, на що ви самі можете претендувати. А я вам бажаю всього найкращого. Зараз, після цієї нашої розмови, буде розмова мого колеги з наставником Ніколь. Не перемикайтесь, за кілька хвилин продовжиться наша програма.